Меседж із Вашингтона. Сполучені Штати будуть на боці України в разі нової російської агресії, заявляють у Держдепі. А ще звинувачують Росію у свідомому загостренні ситуації. Що саме кажуть дипломати? Усі заяви чув Дмитро Онопченко. У Держдепартаменті США заявляють, що масштабною передислокацією військ біля українських кордонів та в окупованому Криму Росія свідомо загострює ситуацію. Про це тут, на брифінгу для преси, заявив речник відомства Нед Прайс. Ми занепокоєні нещодавною ескалацією російської агресії на сході України. Маючи достовірні повідомлення про переміщення російських військ на кордонах України та в окупованому Криму. Цьому передувало жорстке порушення режиму припинення вогню, що призвело до загибелі 4 українських солдатів. У Держдепі називають це провокаціями, кажуть, що вимагають від Росії пояснень і обговорюють ситуацію з партнерами по НАТО. Журналісти прямо запитали, чи вважають у Вашингтоні, що переміщення військ – це підготовка до вторгнення, чи просто Москва погрожує і грає мускулами. У Держдепі утримуються від публічних висновків і оцінок щодо цього. Сказали, зокрема, і тому, що для цього довелося б розголошувати закриту розвідувальну інформацію. Втім, наголосили, що Росія сама має все пояснити, і водночас пролунав головний меседж, який адресували і Києву, і Москві. У разі, якщо Кремль перейде межу, Штати будуть на боці України. Головне, що ми прямо передали сигнал нашим українським партнерам. Це наше запевнення в підтримці. Ви це бачили і у повідомленні про розмову президента Байдена із Зеленським. Радник з питань безпеки Саліван спілкувався з Єрмаком, міністр Блінкен з міністром закордонних справ України Кулебою, а міністр Остін з міністром оборони Тараном. Голова комітету начальників штабів також дзвонив своєму українському колезі. Отже, на найвищих рівнях влади ми дуже чітко надіслали цей сигнал нашим українським колегам, а опосередковано і росіянам. Ми на боці Києва. Ми підтримуємо нашого партнера в умовах залякування та агресії. Для Кремля ці слова сказані одночасно найвищими посадовими особами США мають бути серйозним попередженням, що в разі можливого загострення Штати одразу ж відреагують. Wall Street Journal вже назвала цю ситуацію тестом для нової адміністрації, який покаже, наскільки жорсткими можуть бути дії Білого Дому за Байдена, чи все обмежиться словами. Ну, а щодо ситуації, то неофіційно. Мені сказали, що її постійно і цілодобово моніторить Пентагон. За передислокацією російських військ уважно стежить із супутників, залучили розвідку. А фахівців із Нацбезпеки попросили підготувати доповідь, у якій спрогнозують різні варіанти розвитку подій та запропонують конкретні кроки. І політичні, і санкційні, і, ймовірно, мілітарні, які в кожному конкретному випадку має зробити Америка. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».